Всім привіт! Мене звати Іра, ми на каналі Орхі. Вирішила таке коротесеньке відео зняти про малесеньку орхідею, яка в мене розквітла. Такий вона квітоносик має. Гарнюня. Чесно, я не думала, що цей сорт буде настільки малесеньким. Вона дуже маленька. Я думала, що квіточка буде сантиметра 4, а ця навіть, мені кажеться, менша. Ну, гарнюня. Гарнюня, і це підліток. Вона має такий, бачите, варігатний лист, але геть малюсіньку варігатність має. І з кожним листочком вона її все більше і більше проявляє. Коли вона була малесенька і не було цих два верхніх листочки, то на неї геть не було видно варігатності. Зараз вона більше її проявила, і навіть видно, що на новенькому листочку її немає. Тільки на тих, які були раніше. Ну, красуня, я радію. Таке мене чудо сьогодні порадувало. Вона зранку відкрила тільки бутончик, а до вечора прям розправила всі свої пелюсточки. Такий жовточок всерединці трішки, крапочки. Є що розглядати. Дякую за перегляд. Всім безпечного, тихого вечора і ночі бажаю. До зустрічі на каналі.